Найбільш наболілою проблемою для транспортної галузі України є так звані нелегальні перевізники, каже голова Всеукраїнської асоціації автомобільних перевезень та радник прем'єр-міністра з питань транспорту Ігор Шкіря. Саме через них страждають ті, хто працює цілком законно. Ті, хто з вас може займається тут перевезеннями між обласними і більш на напрямку Києва, є такі серед вас? Хто займається, да? Скажіть, зараз вам там добре працювати легальним перевізникам? Неможливо. Побороти нелегальні перевезення буде складно, прогнозує Ігор Шкіря, але цілком можливо. Вирішити це можна на законодавчому рівні, каже він. Однак цим займеться швидше всього вже парламент нового скликання. Ще одне наболіле питання – перевезення на переобладнаних мікроавтобусах. Купувати нові вітчизняні, бідкаються перевізники, невигідно як по ціні, так і по якості. Я як перевізник 7 маршрутів позбувся тендерів. Я не участвував, тому що умови були мати нову вітчизняну машину. Я зараз нелегальний, як ви кажете, а я не регулярщик, просто нелегальний. Ігор Шкіря погоджується, що конкурсні умови для перевізників надто жорсткі, тому у Всеукраїнській асоціації проситимуть уряд їх суттєво спростити. Чиновники на місцях теж мають свої пропозиції. Якщо навіть будемо розглядати заборони переобладнаних, то його треба робити поетапно і на перших порах все-таки залишати їм, дозволяти працювати на внутрірайонних маршрутах. Тому що є села віддалені, є села, де транспортне забезпечення ми чуть не силою вас заставляємо його робити, де не відповідає дорожнє покриття, або практично дорога не відповідає вимогам. Турбує перевізників і так зване пільгове питання. Підприємці бідкаються через брак коштів у бюджеті, вони не отримують належної компенсації за перевезення пільговиків. Зізнаються із автостанціями і безпосередньо із пасажирами через це виникають конфлікти. В зв'язку з літніми канікулами багатодітні сім'ї стали їздити, ну, скажімо так, десятками. Тобто діти сім'ї. І, скажімо так, каса продає по 5, по 10 пасажирів. Як можна безоплатно їх перевезти? Це питання теж до законотворців, відповідає Ігор Шкіря. Найкраще, на його думку, вихід – це адресна матеріальна допомога тим пільговикам, які користуються транспортом. Крім того, впевнений посадовець, багато пільгових посвідчень підробні. Потім буде бунт. Але так бути надалі не може. Ми це питання будемо вирішувати. Серед усього цього є один приємний момент. Рівненщина посіла перше місце в Україні по транспортному сполученню у сільській місцевості. Хоча деякі села в нас все ще відрізані від світу. Є півтора десятки невеликих населених пунктів, де відсутнє з ними транспортне сполучення. Це пояснюється відсутністю твердого дорожнього покриття. Всі розуміють, що будівництво нової дороги воно є на сьогоднішній день затратним, капіталоємким. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».